вшанували ветеранів і пам'ять про загиблих солдатів і в селах Новомиколаївської сільської ради. В День перемоги мешканці Новомиколаївки та Трудового згадали заслуги українських воїнів у боротьбі з фашизмом. Новомиколаївський сільський голова Євген Таланов висловив сподівання, що подвиг воїнів буде жити у віках. Хотілося б, щоб кожна людина, кожна наша дитина, кожен наш пенсіонер в своїй душі назавжди відкарбував імена тих людей, людей, які зараз лежать в цій братській могилі, людей, які віддали своє життя раді нашого щасливого майбутнього, майбутнього великої держави, держави Україна. Ще 8 років тому в селах Новомиколаївської сільради проживало 18 ветеранів Великої Вітчизняної війни. Наразі з них залишилось лише двоє. Петро Неділько, який дитиною застав війну, пригадав, як односельці раділи перемозі. Ця радість була неймовірною. Нашли баян, музиканта. Люди веселились, обнимались, танцевали. Это праздник был, со слезами на глазах. Привітала односельців і голова Новомиколаївської первинної ветеранської організації Тетяна Горб, яка також звернулась і до підростаючого покоління. Я хочу вам пожелати всім-всім крепкого здоров'я, довгих лет жизни, благополучия. А юному поколению, молодежи, я хочу пожелать, чтобы вы никогда не забывали о своих дедушках, прадедушках и помнили о том, что им пришлось пережить, хотя их уже нет в живых. Но память ваша не должна исчезать. И вы должны помнить об их орденах, об их письмах, читать, проверять это все и всегда держать вот тут вот близко возле сердца. До привітань на адресу мешканців Новомиколаївської сільської ради в цей святковий день долучився голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Поздравляю вас з великим праздником, Днем Победы. Желаю вам здоров'я, добра, щастя, довгих лет жизни, достатка, а самое главное – оптимизма. Сейчас Украина переживает непростые времена, но мы с оптимизмом смотрим в будущее, потому что мы с вами единая страна, единая Украина. Так было и так будет. 9 травня ветерани Великої Вітчизняної війни, які за станом здоров'я не змогли взяти участь в урочистостях, отримували привітання вдома. Також їм вручили грошову допомогу від сільської ради. До святкування Дня перемоги над фашистськими загарбниками приєдналися всі населені пункти району. Так, 9 травня урочистості, присвячені святковій даті, відбулися в селі Терпіння. Розпочалися заходи мітингом біля місцевого меморіалу загиблим воїнам. На ньому терпінівський сільський голова Василь Ступар та заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Валерій Апостолов зазначили, що слід завжди вшановувати подвиг солдатів в роки Великої Вітчизняної війни. В этот праздник я хочу сказать вечная слава тем, кто отдал свои жизни. Вечная слава тем и вечная память им всегда останется в наших сердцах. С праздником вас, дорогие односельчане! Мы чествуем в эти дни солдат, вернувшихся с полей сражений и тружеников тыла. Вечная слава погибшим! Большое, громаднейшее спасибо тем, кто выдержал все испытания, выжил в это тяжелое, суровое время. И дай Бог вам долгих лет жизни. В свою чергу голова Терпінівської первинної ветеранської організації Наталя Овсяннікова закликала односельців активніше долучатися до святкування Дня перемоги. С днем памяти вас, односельчане! Не забывайте этот день. Больно смотреть, когда нас все меньше и меньше приходит на такой, вот в такой день, к такому месту. Поэтому должны говорить своим соседям, своим друзьям, своим
ну, людям, которые рядом с вами, что не надо забывать тех, которые легли, которые остались вот здесь. Надо приходить и поминать их, надо помнить о них. Шану ветеранам висловив і директор СБК «Дружба» Василь Масалабов. А настоятель місцевої церкви протоїрей Олексій зазначив, що солдати, які боролися проти фашистської чуми, зробили справжній подвиг. Нет больше подвига, если кто душу свою или жизнь свою отдаст за свое отечество, за своих ближних. И вот этот день, день победы мы отмечаем, это праздник тех, кто действительно пострадал за наше отечество, кто отдал жизнь, кто отдал самое ценное за то, чтобы мы сейчас жили в мире, в любви и в согласии. Під час мітингу його учасники пригадали події воєнних років. На заході лунали воєнні пісні та вірші. До привітань терпінівців долучилися й найменші мешканці села. Пусть пулемети не стачать і пушки грозні мачать. Пусть небі нікого биться дим, пусть небо буде голубим, пусть бомбовози по ньому не прилітають нікому. Під час мітингу присутні вшанували пам'ять про загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу загиблим. Після чого всі бажаючі могли переглянути святковий концерт, який підготували колективи та солісти Терпінівського будинку культури. Дев'ятого травня мешканці села Костянтинівка святкували День перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Ветерани, керівництво та жителі села пройшли маршем від місцевого будинку культури до братського кладовища, де відбувся урочистий мітинг з нагоди свята. З цим знаменним днем всіх присутніх привітав Костянтинівський сільський голова Леонід Біленький. Уважаемые односельчане, гости, дети, мы 69-й раз пришли отпраздновать этот день победы. У своїй промові сільський голова згадав, як виглядало село під час окупації, та відзначив, що перемога у цій війні була здобута великою ціною багатьох людських життів. Наш населений пункт в 43-му році був повністю уничтожен. Здесь стояли разбитые одни дома, сожжены. Но здесь, на этой земле, оборонялись, а также освобождали наши ветераны Великой Отечественной войны. Мы сегодня находимся на братской могиле, где похоронены вот эти вот солдаты, которые освобождали наш населенный пункт. И мы обязаны постоянно приходить на эти места и ложить цветы и помнить об этом. Також слова подяки до ветеранів висловив депутат Мелітопольської районної ради Валерій Анінко. Дорогі ветерани, благодаря вашому мужеству, вашому патріотизму, вашим силам і вірі і преданості к родині ви завоювали цю велику победу. Це дорогого стоїть, і ми вами гордимося. Спасибо за победу, спасибо за мир. Зараз у Костянтинівці мешкають 10 учасників бойових дій. Депутат Костянтинівської сільської ради, ветеран Віктор Головачов, поділився спогадами про найбільш пам'ятні для нього дні – початок війни та День перемоги над фашистськими загарбниками. Я можу вспомнити і перший день війни, будучи зовсім небольшим підростком. Це рівно в 6 часов утра я побачив велике кількість самолітів, летівших в сторону востока. И когда через примерно где-то час было объявление, началась война. Так мое детство, по сути дела, счастливое и было прервано. Очень запечатлился День Победы первый. Помню, проснулись рано, открыл глаза, ярко-ярко светило солнце. И вдруг к нам в комнату приходит наш военрук, бывший офицер Советской армии, инвалид, кричит: «Ребята, закончилась война! Мы настолько счастливы были, все встали
скривати, в чому були, і все во двор. Ще один ветеран з Костянтинівки Володимир Шамрай також згадав роки війни та свій довгий і складний шлях до Берліну. Це Кавказ, Кубань, Крим, Україна, Білорусія, Польща, Германія і кінець на Ельбі. Пройшов війну 41-го року по самий 45-й рік. Молодь Костянтинівки різних поколінь пам'ятає важливість цієї знаменної дати та розуміє, якою ціною ветерани здобули перемогу у Великій Вітчизняній війні. Спасибо дедушкам за то, що вони освободили нашу страну від фашистів. Нужно помнить о том, что наши солдаты выиграли эту войну. Молодое поколение должно чтить память о Великой Отечественной войне, должно чтить ветеранов, уважать их и всегда помогать им. Деды сражались за нашу жизнь, за наше детство, за наше благополучие, что мы жили сейчас в благополучной стране. Мы должны это помнить. Я думаю, мои дети и мои внуки еще должны это помнить, потому что это очень важный праздник. По закінченні урочистого мітингу присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання та поклали квіти до братської могили. Після цього всі бажаючі мали змогу скуштувати фронтової каші, якою пригощали на організованій у цей день польовій кухні.